Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018. Група F, другий тур, Мексика-Корея. Дві команди-невдахи першого туру зійдуться між собою, і, звичайно, важливо виграти обом. Подивимось, хто переможе, зараз гімни країн, і потім вже знайомимось зі складами команд. Пролунали гімни країн. Більшість мексиканців ви вже впізнали. Ну і також нам фокусували нашу увагу на форварді збірної Кореї. Він відзначився в попередньому матчі, він дуже високий. Зараз ми ознайомимося зі складами повністю. Ну і Лозано, звичайно, один з героїв Мексики. Починаємо з Кореї. На воротах Кім Сен Гуй. В захисті Лі Йонг. Су, Гвон та Хо. В півзахисті Хан, Сунг, Кі Суньйонг та Чол. Сон Хен Мін під форвардом і здорувань Кім Шин Вук в нападі. Тренер команди Дені 3D. Мексика. Очо на воротах. В захисті Корона, Аяла, Морено та Лаюн. В півзахисті Фабіан, Ерера та Гуардадо. І трійка нападу Велла, Лозано та Чичаріто Ернандес. Тренер команди Дені Джуніор. Салседо, нагадаю, травмувався, і замість нього сьогодні у Мексики виходить Корона. Поразка, мабуть, буде означати кінець на цьому чемпіонаті світу, що для однієї, що для іншої команди. Нічия, мабуть, буде на руку більше шведам. Хоча шведи і німці проведуть свій матч пізніше. Може, там шведи виграють перший удар від корейців. Коджа Чол. Віддає на Парк Джухо. Кі Суньйонг. Впоперек віддає на Лі Йонга. Лі Йонг не знаходить в штрафному майданчику свого партнера. Хоча задум був непоганий. Кі Суньйонг. Сон Хен Мін. Поганий пас від корейця, але, дивіться, одразу відбирають. Одразу пресингують і відбирають. Кім Шин Вук. І ще одна передача. Го Йохан скидає Кім Шин Вук. Коджа Чол. І немає удару, хоча навіс пішов. Подивіться, який здоровенний Кім Шин Вук. Але Лозано це не турбує, він просто розвертається і віддає пас на Фабіан. Морено. Корона. Корона зовсім правий захисник, це не його амплуа, але довірили йому за рахунок його швидкості. Коджа Чол. Сон Хен Мін. Не так активний був Сон Хен Мін в попередньому матчі, може в цьому. Він вийшов тепер не на фланг, а на позицію центрального атакуючого. Може тепер він буде трошки активніший. Подача! І Кім Шин Вук. Ну, йому краще, звичайно, бити головою, мабуть, ніж ногою. Хоча забив шведам саме ногою Кім Шин Вук. Чичарліто Ернандес. Лозано набирає швидкість. Простріл і Парк Джухо вибиває. Лі Джа Сунг. Можна запускати. Дивіться на Коджа Чола. І Коджа Чол отримує м'яч. Коджа Чол набирає швидкість. Але ж Морено, як же ж грамотно він зіграв корпусом. Фабіан віддає наліво. Лаюн. Гуардадо просто розвернувся на місці. Без м'яча навіть. Лозано. Лозано віддає на Фабіана. Знову Лозано.
Гордадо помиляється. Такий веселенький футбол у нас на зустрічних курсах. Але без ударів. На жаль, без ударів. Лозано, Чичеріто Ернандес. Чітко перекривають, що одні захисники, що інші. Ну і що, Лозано буде отримувати як мінімум жовту. Дивимось. Жовта картка. Ззаду підкотився і можна було б і червону. Але добре, що не дали, бо тоді було б не так цікаво. Лозано одна з ключових фігур у збірної Мексики. І, звичайно, втрата такого гравця. Це була б міні-катастрофа для Мексики, але все обійшлося, тому будемо далі спостерігати за класним матчем. Бо поки що активно, хоч і без ударів, але зате атакують. Помилок багато. Але бігають команди. Чичеріто на Фабіана. Фабіан дуже активний. Гуардадо. Херера. Чичеріто. Ернандес, Фабіан! По горовця. Чичеріто скидав, і Фабіан щосили вдарив, але ж не точно. Розігрують корейці, у них останнім часом щось останні хвилини взагалі не клеїться в атаці. Вони біжать, але ж не можуть віддати точну передачу. Кім Шин-Вук. Кім Шин-Вук прикриває корпусом, він має можливість з таким зростом. І зараз може пробувати навіть, але блокує Аяла. Очо встигає. Кидає на Лаюна. Гуардадо. Лайон на Лозано. І Ліон не програє швидкості у Лозано. Оце так швидкість у корейця. Корейці також досить швидкі. Маленькі, швидкі. Перший тайм так непомітно проходить. 0-0, до речі. Ще такого рахунку не було зафіксовано на чемпіонаті світу у нас. І ось чи не найголовніші претенденти. Але сподіваємось на голи в другому таймі. Поки що перерва. Повертаємось на матч Корея-Мексика. Поки що 0-0. Сильно небезпечних моментів не було. І тому є шанс цьому матчу закінчитись в суху. Поки що не йшли в ва-банк команди. Вони бігали на зустрічних курсах, але якось не вистачало точності передач, що одній, що іншій команді. От зараз Мексика виходить в масовану і гарну атаку. З першого погляду Лаюн. Лаюн не помиляється. Херера. Херера також не помиляється. Лаюн ще раз з м'ячем. Іде на Лозано. Чичеріто. Лозано. Простріл. І тут корейці перекривають, але... Ні, не помиляються. Сон Хен Мін. Є шанс для контратаки, але... Ну от що це за передача? І це Сон Хен Мін, це лідер. І віддає такі погані передачі. Кі Сун Йон. Дивіться, як сили не вистачає у корейців. Вони ледь катають цей м'яч. Ну, майже стоячи. Щось в другому таймі ледь катається м'яч у корейців. Дивно вони грають. Ну, але, може, це спеціальна тактика. Приспати мексиканців і потім дати один гарний, сильний, точний пас і забити гол. Може так? Кі Сун Йон. Ні, Аяла. Аяла встигає помилятись і відбирати м'яч в одному епізоді. Велла. Вела. Поки що сам побіг уже до своїх воріт. Гуардадо, Лаюн. Пас на Лозано. Лаюн. Знову Лозано. Буде навіс, удар. Лаюн не влучає у ворота. Вже заміни підуть у Кореї.
Хонг Чул виходить замість Парк Джухо. Втомився вже Парк. Укріплює тренер корейців захист, щоб більше свіжості було бігати за Веллою і за Лозано. Кім Шин Лук. Не бачимо ми Сан Хен Міна. А зараз можна пробивати удари. О, чого? Знову через заміни нам не показують до кінця повтор. Джонатан Дос Сантос замість Марко Фабіана виходить у мексиканців. Перша заміна. Не дуже він схожий на свого брата з цього ракурсу. Так, ну і щось не дуже видно Кім Шин Вука. Подача не на Кім Шин Вука. Хоча на кого ж тут подавати, як не на нього. 197 сантиметрів. Він з ростом. Кі Сун Йонг віддає. Джан на Лі Джа Сунга. Передача і Лозано. І в захисті відпрацьовує. Велла. Переривають контратаку. Корейці. Корейці якось грають як уповільнено. Таке враження проти мексиканців. Мексиканці тільки взяли м'яч. Одразу давай вперед, вперед. А от корейці взяли м'яч. Поки розмахнулись, поки подивились. Якось все флегматично у них виходить. Корейці більш активні. І у них є, мабуть, більше шансів виграти цей матч. Корона. Корона. Рикошет і удар! Чичеріто Ернандес 1-0. На 81-й хвилині. Про що я й казав, що все якось флегматично у корейці. От подивіться, перехопив і поки там щось розвернувся, поки зрозумів, що перехопив м'яч, Гуардадо одразу пас на Чичеріто його. Не знаю, чи не виспались корейці, чи просто мексиканці настільки швидші, що корейці не встигають. Ну, що, тоді поїдуть додому собі. Якщо не прокинулись ще до другого туру. Го Йохан йде з поля. Кім Мін Ву виходить. Ну і єдиний шанс це зрівняти рахунок. Сан Хен Міна ми не бачимо. Тобто він що є на полі, що його немає. Кім Шин Ву, таке враження, що і те активніше, і Сан Хен Мін! Сан Хен Мін! Сан Хен Мін! Єдиний шанс і не реалізував його. На контратації мексиканці, звичайно, зараз можуть зловити. Швидкість у них є. Чичеріто. Віддає на Гуардадо. Лаюн. Ну і що, будуть тримати м'яч чи що? Мексиканці. Чітко тримають м'яч. Чичеріто, Ернандес. Не дають корейцям. Ну, головне результат. Всі це розуміють. І ось так от. Отак от грають корейці. Сплять, а потім підкат в ноги. Ну, дивна команда, що зі шведами вони дивно грали, що з мексиканцями. Видно, що не заслуговують на вихід до 1-8. Жовта картка Джан Хьон Су. І остання заміна. Лі Сунгу виходить замість Ходжа Чола. 90 хвилина. Гуардадо. Біля м'яча. Неймовірно. Кім Шин Вук хотів збити Гуардадо. Що, не вже на кутовий. І ще одне порушення правил. Ну, корейці вже не знають, що їм робити. Просто не знають. І ще одна жовта. Без коментарів.
Небезпечний штрафний. Мексиканцям треба забивати більше. Може, це потім спрацює. Джонатан Дос Сантос. Лозано. Лозано. Удар по воротах. 2-0. Поки панікували корейці, Лозано спокійно обійшов і 2-0. У мене таке враження, що Вела краще танцював, ніж Лозано. Як вам? Ну, корейці одні з найгірших на цьому чемпіонаті світу. Таке враження. Взагалі вони... Хочеться поставити запитання, чого вони сюди приїхали. Ну, якось взагалі. І зі шведами не вийшло гарно зіграти, і зараз... Ну, дивна. Дивна команда. Сен Хенмін мав аж один шанс за два матчі, мабуть. Пробігши. Просто отак от взявши м'яч і пробігши. Ну і все. Арбітер закінчує це побиття корейців. Мексиканці виграють 2-0. Вітаємо їх з перемогою. І останній тур у них зі шведами. Там може і буде вирішуватись в особистій зустрічі хто кого. Звичайно, ми ще не знаємо, як проведуть матч німці зі шведами. Може, шведи виграють? Хто його знає? Хавєр Чичеріто Ернандес. Один з героїв матчу. Він забив перший м'яч на 81-й хвилині, а Лозано забив на 90-й. Зараз дивимось найкращі моменти. Функціонально таке враження корейці не зовсім готові, тому що вони зіграли десь перші 30 хвилин. І потім сіли, у них вже не точні передачі були. Ну і мексиканці легко це використали. Вони переважали в швидкості, в техніці. Більше атакували, особливо в другому таймі. Цікава команда Мексика. Ось удар був у Кім Шинвука. Він був активніший, ніж Сон Хенмін. Але очо просто так не проб'єш. Ну і ось, рикошет. І потім п'ятою віддає Гуардадо на Чичеріто. І той перед воротами опиняється. І забиває. Ну і потім почались порушення правил. Корейці почали косити своїх суперників, щоб швидше забрати м'яч. Але це не працювало. І вже на 90-й хвилині Лозано скористався такою грою в обороні і легко закотив м'яч в дальній кут. Ще трошки танців від мексиканців і матч закінчено. 2-0. Дивимось на розташування команд в турнірній таблиці. Мексика виходить на першу сходинку, але у німців зі шведами ще матч в запасі. Це буде наступний матч, як ви бачите. В гонці бомбардирів трійка поки що незмінна. І Гуардадо. Гуардадо заробляє нагороду гравця матчу. Ну, звичайно, він дав ключовий пас. Таким чином Мексика відкрила рахунок, ну і вже не відпустила цю перемогу. Ми на цьому закінчуємо. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал. І будемо далі слідкувати за чемпіонатом світу. З вами був Дені 3D. На все добре!